Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. День молоді відзначають сьогодні в Україні, і до нашої студії ми запросили одного з найпрогресивніших молодих людей. Це Максим Свисенко, радник голови Дніпропетровської ОДА, координатор програми «Державотворець». І ми, я сподіваюся, що з вами, Максиме, поговоримо про ті зміни, які зараз вже почали відбуватися в українському суспільстві, і про те, яка ж роль молоді сьогодні у цих змінах. Добрий день, Юлія. Дуже дякую за запрошення і дуже дякую вам за таке представлення. Так, звичайно, поспілкуємось про це. Скажіть, будь ласка, що взагалі означає для вас День молоді? Важливо зазначити, що сьогодні в нашій країні вже втретє святкують Міжнародний день молоді. Ми відходимо від радянської традиції святкування Дня совєтської молодіжі, який святкувався щороку в останню неділю червня. І вже втретє ми, як цивілізована країна, святкуємо Міжнародний день молоді з усім цивілізованим світом. Особисто для мене цей день – це можливість підвести підсумки активної молодіжної роботи за останній рік. Це можливість відзначити найкращі здобутки, відзначити найкращих представників молоді, які зробили досягнення за цей календарний рік. І, звичайно, запланувати певний перелік заходів на прийдешній рік. Вас також нагородили цього року. Чи можете ви поділитися і розповісти нам, яку ж нагороду ви отримали? Дуже дякую, Юлія. Так, цього року я отримав почесну відзнаку від Міністерства молоді та спорту за розбудову громадянського суспільства, за реалізацію молодіжних ініціатив і, зокрема, за менеджерство програми «Державотворець». Так, вдалося досягти чогось вам так цього року особливо, і я думаю, ви зможете поділитися з нами. Все ж ця програма вже працює декілька років, але здобутки вже можна було побачити цього року конкретно. Так, звичайно. Програма насправді була започаткована Міністерством молоді та спорту ще у 2018 році. Особисто я є випускником цієї програми 2019 року, а згодом регіональний координатор в нашій області. Водночас, через пандемію ковіду та початок широкомасштабного вторгнення, фактично війна та ковід поставили програму на паузу. І в 21-му, 22-му, на початку 23-го року програма не функціонувала. Водночас, дійсно, ми з однодумцями, випускниками програми попередніх років, в 23-му році зібралися і вирішили, що хочемо цю програму відродити, звернутися до Мінмолодьспорту. І заручились їх підтримкою, знайшли підтримку від міжнародних донорських організацій, від наших національних донорських організацій. Це, зокрема, фонд МХП громаді, це різні програми в межах ООН, це фонд, дитячий фонд ЮНІСЕФ, це програма розвитку ООН, це GIZ в Україні, це, звичайно, підтримка регіональної та центральної влади, зокрема, Офіс президента України, Дніпропетровської обласної військової адміністрації. І ось у цій синергії молоді, представників влади та донорів ми цю програму почали розвивати. Так, програма успішно впроваджувалася в 2023 році, в 2024 роках, як на національному рівні, так і на регіональному. Особливо хочу відмітити реалізацію програми в Дніпропетровській області, де за підтримки очільника регіону Сергія Петровича Лисака ми змогли провести найбільший в історії області молодіжний форум, який відвідали понад 700 молодих людей з усього регіону, а також провели освітньо-професійний семиденний курс, на якому зібрали представників нашої області та сусідніх областей. Це, як зазначають вже наші випускники, дало їм поштовх на нові здобутки. Це для них були нові знання, нові знайомства. Ми багатьох направили на проходження стажування, ми багатьох направили і допомогли з працевлаштуванням в дуже престижні структури як публічної влади, так і приватних організацій. Тому, дійсно, програма, можна сказати, що працює наповну. Зараз ми готуємося до національного курсу. Я запрошую всіх, хто дивиться зараз наш ефір, реєструватися для участі в національному освітньо-професійному курсі, який відбудеться з 26 серпня по 1 вересня в місті Києві. Ми, як організатори, покриваємо всі витрати на проїзд, проживання, харчування, тобто абсолютно все. З вас тільки ініціатива, з вас бажання творити зміни, бути змінами.
та участь в цій програмі. Реєстрація до 13 серпня включно. Максиме, а скажіть, молодь, як вона взагалі впливає на будь-які зміни, які відбуваються зараз у суспільстві? Чи вони активні? Чи вони хочуть щось робити? Чи, можливо, знаєте, як, а якось буде? Чи можуть вони взагалі діяти і справді робити важливі речі, які потрібні зараз українському суспільству? Вони вже діють і вони вже роблять ці зміни, і цей позитивний внесок в наше суспільство і в нашу державу. Говорячи про молодь, знаєте, раніше досить часто на багатьох заходах звучав так званий от шаблонний вислів, що молодь – це наше майбутнє. Але сьогодні це є вже абсолютно не актуальним висловом. Сьогодні актуально казати, що молодь – це наше теперішнє, це наше сьогодення. І молодь це підтверджує. Давайте подивимося на, в межах країни. Ми маємо один з най... наш очільник нашої держави є одним з наймолодших порівняно з іншими, і найпрогресивнішим точно. Ми маємо дуже молодий парламент, ми дуже маємо молодий уряд, ми маємо досить молодих представників влади і на місцевому рівні. Говорячи про реальну участь молоді до 35 років, то я можу навести конкретний приклад. Ось, от хочеться дій, хочеться бачити результати, а не просто те, що ми знаємо, що це люди молоді. Так, ми знаємо, але ж багато є незадоволених в країні громадян, які дивляться, що можна було би зробити, але от не завжди хапаються молоді люди за ті можливості, можливо, досвіду не вистачає, можливо, ще чогось. Говорячи про наявні можливості для молоді, то можу навести конкретний приклад. За ініціативи очільника Дніпропетровської області Сергія Лисака була створена молодіжна рада, як консультативно-дорадчий орган при Дніпропетровській ОВА. Нещодавно було якраз скликано новий склад цієї молодіжної ради, до нього увійшли 33 найактивніші представники молоді з усієї території області. Це представники молодіжних громадських організацій, молодіжних рад, молодіжних центрів. Це лідери думок, лідери молоді в своїх громадах. Вони всі увійшли до цього консультативно-дорадчого органу. І вже станом на зараз сформовано календарний план заходів, які плануються до реалізації молодіжною радою. Вже є перші здобутки. Зокрема, минулого четверга, 8 серпня, було проведено великий молодіжний форум якраз з організації цієї молодіжної ради. В нашій філармонії ми зібрали понад 19 молодіжних громадських організацій, які на алеї можливості розповіли молоді, всі охочі молоді про ті можливості, як вони можуть долучатися до тих чи інших рухів, до тих чи інших ініціатив і так далі. І, звичайно, під час цього заходу були якраз оголошені що було очікуваніше, це якраз оголошення тих, хто отримав премію очільника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака за досягнення молоді в різних сферах суспільного життя. Минулого четверга вся громадськість дізналася імена 20 лауреатів цієї премії. Це найактивніші представники молоді зі сфери волонтерства, активного громадянського суспільства, спорту, культури. Це дійсно непересічні особи, які рухають молоддю і вже реально творять зміни в своїх громадах. Я якраз хотіла про вас запитати особисто, так? Ну, я знаю, що кожна людина себе може якось оцінити, так? І, ну, і сказати, що я зробив, чи я можу зробити. От з початком повномасштабного вторгнення, от які були ваші дії, які були взагалі плани на реалізацію тих здобутків? От ви сказали, що за цей рік відновили таки програму, так? Вдалося вам це зробити, але все ж конкретні дії. Чи збиралися ви на війну, можливо? Чи тут вам є чим займатися? Ну, тобто, от про вас. Говорячи про оцінку тих чи інших дій, то, звичайно, як на мене, правильно, коли оцінку дій тої чи іншої людини роблять її оточуючі, а не вона сама. Говорячи про те, чим ми займаємося конкретно тут на місцях, і які плани на майбутнє, які плани були на початку, то, знаєте, є така фраза «нам своє робить». Я вважаю, що кожен має на місцях
сумлінно виконувати покладені на нього конкретні функції, звичайно, брати на себе додаткову ініціативу, намагатися розвивати додаткові проекти. Так саме і робили я і моя команда. Ми системно підтримуємо сили оборони України. Ми створюємо місця довгострокового проживання внутрішньопереміщених осіб з першого дня війни. Ми розвиваємо молодіжну політику в області, надаємо молодим громадянам нашої області можливість працевлаштовуватися, зокрема, в обласній державній адміністрації. Зараз, до речі, говорячи про реальні можливості, зараз починається відбір стажерів до ОВА. І це реальна можливість для молоді потрапити в ОВА як стажер, а потім отримати пропозицію працевлаштування. Важливо тільки прийти і себе проявити. А чи є умови, як потрапити? Звичайно, є умови. Є умови. Вони будуть незабаром опубліковані на офіційному сайті ОВА і на інших наших офіційних інтернет-ресурсах. А люди приходять і хочуть справді змін, так? На які зміни все ж вони розраховують? Говорячи про зміни, на які розраховує молодь, то дійсно я особисто для себе підмітив, що молодь, приходячи в громадянський сектор, на публічну службу, в приватний сектор, завжди дуже хочуть швидких змін. Всі хочуть швидких змін, сьогодні зробив, завтра прокинувся і світ інший. Але, на жаль, чи на щастя, насправді, так не відбувається. Сьогодні ми живемо дійсно в найскладніший період для нашої держави, який обумовлений не нашою внутрішньою діяльністю, який обумовлений зовнішніми чинниками, який обумовлений ворогом, який атакував нашу державу. Тому дійсно ми можемо багато чого планувати, можемо багато чого хотіти робити, багато змін, яких ми маємо, хочемо досягати. Але дійсно є завжди оцей зовнішній чинник, який часто нам об'єктивно рушить наші плани. Тому говорячи про те, що хоче молодь. Молодь хоче, щоб вона була почута. Молодь хоче, щоб на її запити була реакція і відповідь від влади і від бізнесу, зокрема, як представників приватного сектору. І я скажу, що сьогодні ми маємо винятково позитивну динаміку. Сьогодні, знову таки, говорячи про молодіжні ради. У нас сьогодні в багатьох громадах області, вони також слідують прикладу обласної державної адміністрації, створюють консультативно-дорадчі органи, молодіжні ради. Сьогодні у нас по області активно створюються молодіжні центри. Я вам можу сказати, що тільки минулого тижня я був в Кам'янському, де, зокрема, в один день міська молодіжна рада і міський молодіжний центр проводили два великі заходи для молоді. Молодь своєю діяльністю охоплюють, молодь підсвічують, молоді дають розкритися, молоді дають відчути себе, свої можливості для реалізації в громадах. До того я був в Софіївці, Синельниківський район. Там, на базі вже створеного молодіжного центру, в межах програми Міністерства молоді та спорту «Віднова.UA» було створено додатковий молодіжний простір в укритті. Тобто, відповідаючи на актуальні запити сьогодення, на жаль, на постійні обстріли з боку нашого ворога, молодь адаптується під ці умови і створює, зокрема, молодіжні простори в укриттях. Тобто, це про інноваційність, це про сучасність і про це, про те, що молодь, як найкращий лакмусовий папірець, реагує на будь-які зміни в суспільстві і реагує на сьогоднішні обставини, в яких ми живемо. Ви знаєте, пане Максиме, справді дуже багато реалізацій так цього року вийшло. І ми бачимо, що молодь долучається. От ви сказали, 700 учасників, такого ж не було раніше. Приєдналися, долучилися і вже будуть розвиватися на місцях. Дуже хотілося, щоб наша Україна таки не тільки в Дніпрі, не тільки в нашій області, а й в інших віддалених, особливо куточках, щоб був розвиток, щоб то ви розповідали про Софійську громаду, наприклад. Ми знаємо, що в селах зараз взагалі є складна ситуація з молоддю, тому що молодь хоче просто переїхати в місто і мати там хоча б якийсь розвиток. Тобто це також, мабуть, одне з таких важливих питань, над яким потрібно працювати. Чи ви кажете цю... абсолютно вірно. Це є викликом сьогодення. Але в той самий час ми на цей виклик не закриваємо очі, ми його бачимо, ми з ним працюємо. Я вам вже зазначив, що при багатьох селищних,
невеликих міських територіальних громадах створюються молодіжні ради. Це, зокрема, це, як я сказав вам, Васильівка, це Тернівка. Це, ну, більш великий, це, звичайно, Кривий Ріг, Кам'янське, це як само собою, це Зеленодольськ, це Петриківка, це Підгороднє, це Слобожанське. Всюди там є молодіжні ради, там є молодіжні центри. І молодь, яка вирішила для себе залишитися в цій громаді, вона в цих молодіжних центрах, на базі цих молодіжних рад, проводить активну діяльність і своїм власним прикладом показує молоді, яка є молодшою, яка ще не прийняла рішення щодо переміщення до великого міста, що там треба залишатися, що там є перспективи. Більш того, я вам скажу, що сьогодні увага міжнародних донорів, міжнародних наших партнерів, вона якраз прикута більше не до великих міст, а до віддалених і невеликих громад. Я вам скажу простий приклад. Якщо сьогодні ви проживаєте або у віддаленій гірській громаді, умовно, на в західних областях України, або якщо ви проживаєте у віддаленій громаді в наших широких степах, то ви маєте значно вищий шанс залучити фінансування до вашої ініціативи, ніж мешканець великого міста, як, наприклад, Дніпро, або Київ, або Львів. Тому що міжнародні наші партнери вже вони зрозуміли, що треба зупинити цю міграцію і треба підтримувати молодь саме у цих віддалених громадах. Тому вони, навпаки, сьогодні мають дуже велику перевагу перед мешканцями великих міст, якщо мають ініціативу. Ну так, добре, що є такі форуми, на яких можна розповісти про такі можливості, так, особливо для тих молодих людей, які все ж вирішили розвиватися у своєму місті, так, де вони народилися, чи в селі, наприклад, так. І насправді ми бачимо, що є багато перспектив. Я вам дуже дякую за те, що ми сьогодні змогли багато про що поговорити, дізнатися. І вітаємо вас з тими здобутками, які вдалося вам вже зробити на сьогодні. Сподіваємося, що їх буде ще більше. І дуже добре, що є така активна молодь зараз і у Дніпрі, і взагалі в усій Україні. Ми дуже, дуже сподіваємося, що якраз молодь буде щось робити. Вона буде активною, такою рушійною силою для нашого українського суспільства. Максим Свисенко сьогодні був у нашій студії. Щиро вам дякую. Дякую вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.